5 років тому я взяв у банку People and Money кредит на квартиру. Але через карантин мій ресторан був закритий. Я залишився без доходу та не мав чим сплатити борг. Я ходив у банк та й благав про кредитні канікули. Але мені відмовили. Почалися щоденні погрози. Або я віддам борг, або в мене заберуть квартиру. Банкірів цікавлять тільки гроші. Дружина забрала дітей та пішла від мене. Життя перетворилось на пекло. Я бачу лише тільки єдиний вихід. Тисячі переглядів за декілька годин. Це відео не робило галасу. Про загиблого щось відомо? У цьому і проблема. Нічого. Треба негайно встановити особу та місце знаходження тіла. Серед столичних кредитних боржників загиблого немає. Може, він з іншого міста? Та я вже подав запит по всім позичальникам з усієї країни, але їх сотні. А ти дивився серед офіційно звільнених із ресторанів за останній рік? Там теж зіро. Але є дещо інше. Що в нас поганого? Я відстежив ланцюжок. IP-адресу, з якої виклали відео, в інтернет. І це зробила вона. Юлія Лайко. Прострочила кредитні платежі за договором з банком People and Money. Слухайте, саме цей банк на відео згадав наш суїцидник. Так, вона працювала в аеропорту, але потім її скоротили. І є навіть офіційне повідомлення з банку. Якщо не поновити виплати, втратите житло. Ну, вона сама тягне двох дітей, і допомогти їй, схоже, нема кому. А це не ця дамочка організовує позичальників на акції під банком? Саме вона. О, фігасі. Прямо зараз, прямий ефір. Акція протесту триває. Надійшло повідомлення з банку в поліцію. Але хіба ми винні, що світ накрила криза? Коли ми брали кредит, ніхто не чекав, що почнеться масове звільнення. Купрієнко, банкір, в кабінеті не сховайся. Ми вимагаємо перегляду умов. Банкіри, будьте людьми! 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 Толік, а не знаєш, в яких банках зараз вигідні умови для кредиту? Ярік, знаєш, що тобі цілька була? А якщо раптом піде щось не так, теж потрібно порядати, що? Може, заради такого красення і в кабалу варто? Ну, не знаю. А он наша команданта Че. Один ред. Так, Толік, Толік. А зганяй на в констовари. Візьми там пару ватмені, маркери і жетон сама. Ганьба! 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 Ми вимагаємо!
вимагаємо перегляд умов! Ми вимагаємо перегляд умов! Ми вимагаємо перегляд умов! Перегляд умов! Ми вимагаємо! Стій! Ти що робиш? Ти що робиш? У тебе батьки хворі? Відступи! Стій! Подивись, що вони зі мною зробили. Подивись! Вони побили мене, жінку, що вони з тобою зроблять? Друзі, розходьтеся! Мені шкода, але все марно! Розходьтеся, все! Слухай, Ерік, вона що, всіх розганяє чи що? Ага. Дивна роль акціонерка. Юля, по тебе знову прийшли, тікай! Хапайте їх! Толік! Стояти! Спокійно, спокійно! Стояти! Тихо! Так, залишайтеся на місцях, особливо ця агенція. Пані Лайко, я не з банку. Особливо слідча агенція. Давайте поговоримо, тільки без наручників, добре? Це відео завантажили в мережу з вашого комп'ютера. Ну я залила, то що? Хто на записі? Гадки не маю. Чесно, я знайшла флешку в поштовій скринці. Та була записка з проханням опублікувати. І де це все? Знищила. Знищила, так? А синці звідки? А це особисте. Ну тоді поговоримо, боса. Ви нариваєтеся. Я знову зберу натовп. Тільки тепер вже під вашою конторою. А давайте. І заразом розповісти вашим друзям, звідки у вас запис самогубства одного з банківських боржників. Ні? Не хочете? Ну і не треба. Ми самі розберемося. Шукаємо вашу квартиру, машину, телефон. Хвилиночку. Стасяк, шукаю в телефоні. Зайченко, Зощенко, Зуєв. Альбін. А йди подивись. Схожий? Ну, схожий, наче. Так, а скільки цей Паша Зуєв винен банкам? Ніскільки. А йому б не дали кредит. Він колишній спортсмен, але вже кілька років безробітний. Тоді взагалі не розумію, навіщо було лізти в петлю? Слухай, Ерік, треба ламати. Лайко ще той горішок просто так не розколиться. А про смерть Зуєва нам так не повідомили, мабуть, ще досі висить. Та ні, був би запах. Де піса? Живий. Ярік, а ти віриш в зомбі, а? Ну, зомбі людей їдять, а це піса хоче. Громадянин Зуєв. Ми не сподівалися на розмову, але тепер у нас до вас дуже багато питань. Зараз, тільки вдягнусь. Так. Господи, що? Толік, стій! Стоять! Так, малий, робить службу в обов'язок. На твоєму місці помер від сорому.
Тільки по-справжньому. Як же вийшло, що повішений так добре бігає? Так і знав, що ця витівка вийде мені боком. Вас хтось підмовив? Однокласниця, Юлька Лайко. О, з цією пані ми знайомі. Лайко тут? То нехай вона підтвердить. Я хотів допомогти, чисто по-людськи. Банк в неї майже квартиру віджав. То ви просто лицар? Ну і трішки заробити. Зрушимо зараз швах. А шию зламати не боялися? Ображаєте. Я ж колишній каскадер. Робив вже такі трюки. Ця мотузка та петля – це обманка. Там є спеціальна конструкція. На ній висиш. Як цікаво. Так. А що це у нас таке? Псевдосуїцид. Бутафорська петля. Вітаю, панове. Ми з вами розкрили справу століття. Ну, головне, розібралися. Добре, я підготую офіційну заяву, заспокоїмо громадськість, а Лайку будемо відпускати. Не поспішайте, Віктор Вікторович. На жилеті Лайко сліди крові невідомого чоловіка. Дивіться. О. Нічого собі. В мережі з'явилось нове вірусне відео. Опубліковано об 11:12. Я взяв кредит для турбізнесу. Але прогорів через кризу. І бачу тільки один вихід. Це що, така нова розвага? Вішатись перед камерою. Як зараз кажуть, прикул. Ми що, поліція гумору чи що? А це, до речі, не так вже й смішно. Відео стрімко поширюється в інтернеті. Треба негайно зупинити цей флешмоб, поки не перевішалось півміста. Так, Шугаєв встановив особу другого самовбивця. Мирослав Сергієнко. Дійсно брав кредит як підприємець. Тож на відео він не збрехав? Треба перевірити. Їдьте. Віктор Вікторович, Сергієнко мертвий. Ні, це вже по-справжньому. Добре, викликаю санітарів. Два роки тому Сергієнко взяв кредит в тому ж банку People and Money і все вбухав у туристичний бізнес. Ну, а згодом кордони закрили. Це ж той самий банк, де кредитувалося Лайко. Єп. У них явно проблеми з клієнтоорієнтованістю. А що відомо про Сергієнко? Удівець, дружина Уляна загинула рік тому на занятті з дайвінгу. Він один виховував 8-річного сина. Бідне дитя. Спочатку мати, потім батько. Як він міг так? Ну, дорослий чоловік. Думаєш, у Сергієнка була депресія? Або, може, це просто відчай? А покажи мені його перед загибеллю. Не сходиться. Розправлені плечі, стиснуті кулаки, підняте підборіддя. Ця поза характерна для емоції злості та рішучості.
Так, до завтра. І прийміть мої співчуття. Все, я повідомив тестя. Сергієнка про смерть. В тебе що? Я знайшов 4 зразки відбитків. Чоловічий Сергієнка і дитячий, певно, його син. Ну, перевіримо. Але я підозрюю, що це батьки дружини. Подружжя жидків. У них начебто були добрі відносини. Відео завантажили з ноутбуку Сергієнка. Але прогорів через кризу. Не знаю. І бачу тільки один вихід. Набираю Стасіка. Так, повторюю ще раз. Натисніть на кнопочку в правому верхньому куті. Там з'явиться перелік завантажень. Бачите? Так, відео тут є. Ну, значить, заливали саме з компа Сергієнка. Ну, але хто? Він вже був мертвий. Може, там встановлена прога автоматичного завантаження файлів. Так, кажи, куди тиснути. Так, давайте я сам з цим поруюсь, бо для вас це задачка з зірочкою. Шугаєв! Ознак насильницької смерті немає. Характерні пошкодження вказують на те, що Сергієнко повісився сам. А що в нього з обличчям? Кілька подряпин, які вже майже загоїлись. Є одне але. Його під одягом теж було обладнання для трюку з повішенням. Он як. Виходить, Сергієнко не планував помирати. А час смерті? Сьогодні десь об 11 ранку. Майже одразу відео злили в мережу. Дивно, що той, хто знімав, не допоміг. Не намагався врятувати. Злякався. Або хотів, щоб Сергієнко помер. Ну що, Стасік, чим порадуєш? Думаю, що Сергієнко намагався інсценувати самогубство так само, як і Зуєв. Ага. Він ретельно вивчав обладнання для трюку, а також правила безпеки. Але потім щось пішло не так, і фокус не вдався. Відео на ноут завантажено з зовнішнього носія. Тобто, у момент смерті поряд точно хтось ще був. Отже, це точно був не нещасний випадок? Чи може бути все-таки необережність? Є у мене одна ідея. Стасік, я принесла все, що ти просив. Ну і що ти мене взагалі кликав? Стас! Блін, що була моя кава з карамелью? Альбіна! Ну я ж пожартував. Я тещу конструкцію для трюку. Ще раз так пожартуєш, я тобі так допоможу. Ай. І взагалі сам іди по свою каву з карамелью. Альбін, чекай, чекай, подай мені петлю, яку вилучили у Зуєва. Я тобі все поясню. Ти... Тримай. Зазвичай петлю для трюку готують окремо. На основну мотузку кріпиться ешафотний фальш-вузол, який потім ковзає уздовж неї. Бачиш? Туди-сюди. Ага. І таким чином на петлю фактично немає навантаження. Ага. І ще одна мотузка кріпиться до страховки. Ага, а у Сергієнка справжня петля шибеника. Подай мені. Ось, бачиш? Вона справжня. І вузол не ковзе, а затягує. Я думаю, що мотузку Сергієнко хтось підмінив. Ну що? Що б ви робили без мене? Я думаю, ви б напросікли цю фішку. Я думаю, це справді важливо. Молодець. Слухай, але я ще згадала, що в мене готові результати дуже важливого експерименту. І мені треба терміново їх віддати шаблію. Так, Альбін, тільки подай мені діжку. Ага. Альбіна! Угу. Діжку подай! Віктор Вікторович, перепрошую, можна? А Лайко вже відпустили? Так, більше не було підстави її затримати. Тепер є. Я порівняла зразки. Кров на куртці Лайко належить саме Сергієнку. А що, між ними був конфлікт? Причому більше тижня тому. Кров стара.
Анжелику все ж таки причетно до смерті. Просто до іншої смерті. І знову вітанечка. Тільки давайте на цей раз не бігати від нас, добре? Та ви наді мною знущаєтеся? Та це ви з нас. Пані Лайко, скажіть, а ви знаєте цього чоловіка? Вперше бачу. А звідки його кров на вашій курці? Пані Лайко, цей чоловік помер. І не зовсім сам. І на цей раз вам краще співпрацювати з нами. Я тут ні до чого, клянусь. Розберемося. Я можу вам чимось допомогти? Майор Гайворон? Так. Я Макар Жадько, тесть Мирослава. Це ж ви вчора сповістили мене про... Так, ви, на жаль, не можете забрати тіло, поки триває слідство. Ми вам сповістимо. Витримайтесь, гаразд. Таке воно життя. Ходив чоловік, виховував сина, плани мав. Мабуть, я теж в цьому винен. Ну, чому ви так кажете? Я повинен був його переконати, що всі ці мітинги до добра не доведуть. Стривайте, які мітинги? Загиблий Мирослав Сергієнко теж брав участь в акціях біля банку. То хто він вам? Колишній соратник чи конкурент? Ви не розумієте? Через нього банк відчув би нас усіх. Криза вдарила по всіх! Так! То чому квартирні боржники мають право на перегляд умов, а ми ні? Так! Ми втратили бізнес! Так! І теж мусимо годувати дітей! Так! Купрієнко, не ховайся від нас! Ми вимагаємо перемовин! Ми вимагаємо перемовин! Ми вимагаємо перемовин! Ми вимагаємо перемовин! Ми вимагаємо перемоги! Спокійно, я розберусь. Слухай, ти як там тебе? Ми перші прийшли, не заважайте. Нічого особистого, дамочка. Кожен має право захищати свої інтереси. А я тобі кажу, забирай своїх людей і йди. Або що? Нас же нічим не налякаєш. Ах, ти ж стеру. Тобто ви очолювали табір квартирних позичальників, а він – групу бізнес-боржників. Угу. І ви стверджуєте, що саме в такий спосіб його кров потрапила на вашу куртку? Так. Але ж ви розумієте, що ми це все перевіримо. У такому випадку під вашими нігтями повинен залишитись його епітелій. Валяйте! До того ж, вчора я була тут. Моє алібі ви самі. Але нічого вам не заважало замовити конкурента. Помилуйтеся. І де була поліція, коли ці варвари атакували мій банк? Гаразд. Давайте швидше. Нарада без директора не почнеться. Пане Купрієнко, скажіть, а яке рішення ви винесли щодо мітингувальників? Ми банк. Неблагодійний фонд. Правду кажуть. Береш чужі гроші, повертаєш свої. Шкода. То на що було брати? Про фінансову грамотність чули? І ви вирішили всім відмовити? Майже. Для Лайкок Рада директорів вирішила зробити виключення. Чому? Занадто голосна? Репутаційні ризики. Крута тачка. Страшно тут все зіпсувати своїми жебрацькими кедами. Юлію, годі, ми ж ділові люди. Маю чудову новину. Банк People & Money пропонує переструктуризувати ваш кредит на винятково вигідних умовах.
Але? Тільки вам. За умови? Що ви не будете підбурювати людей. Вважайте це бонусом за сміливість. Ці люди мені довіряють. Але на вашому місці погодився б кожен із них. Думайте про своїх дітей і про їхній дах над головою. То як? А коли ви з нею розмовляли? 2 дні тому. Ох, я зубаста це лайко. За інших обставин взяв би на роботу. Це все? Так, але поки не йти з міста, добре? Отже, Лайко побили того ж дня, коли банк зробив пропозицію. Може, соратники дізнались про блат і покарали зрадницю? А? Що думаєш? Давай перевіримо. Давай. О, і року не пройшло. Тихо, тихо, тихо. Мій колега не звик, щоб його клієнти розмовляли. Це чому? Він патологоанатом. Залякуєте? Що ви робите? Підполковник, це грим. Як зрозуміли? Ви прибрали червоним. За 2 дні гематома мала б потемніти через розпад гемоглобіну. Дякую, Гриш. Ну що? Продовжимо дружню розмову. Сідайте. Дозвольте вгадаю, ви симулювали побої, щоб якось пояснити свій вихід зі справи вашим соратникам, яким ви обіцяли стояти за кожного до перемоги. У мене не було виходу. Ну, звичайно. Відео з повішенням Сергієнко могло звести на нівець весь ефект від трюку вашого другого каскадера. Банкіри могли відкликати пропозицію, але я намагалася домовитися. А, знову ти? Тільки давай без дряпання, я ще планів відсказу не зроблю. Слухай, це пробач. Але правда, банк не піде одразу на поступки усі. Відступи. З якого дива? Ми з партнерниками дотиснемо своє, а потім підтримаємо вас. Слухай, я в казки не вірю, так що вибачай. Я ні в чому не винна. Але я можу допомогти слідству. Я стежила за Сергієнком, хотіла дізнатися про нього щось і... Шантажувати. Щоб не плутався під ногами, так? Називайте це як хочете. Але в нього був секретик. Заборонене кохання. І що мені робити з квітами? Додому не можна. А я знаю, куди можна. У мене є для тебе ще дещо. Готель, квіти, які додому не можна. А на пальці в жінки обручка. Висновки зробити самі чи підказати? Як звати жінку? Жерше ля фам. Ну що, Стасик? Віктор Вікторович, я проаналізував переписку Сергієнка. Він частенько спілкувався з вчителькою свого сина, Сніжаною Узваровою. Ну і що тут дивного? Цікавився шкільними успіхами сина. О 2-й ночі. Майже щодня. Так. Турботливий батько і вчителька руку. Ну, коханка дійсно могла знімати відео для Сергієнка, але на що його вбивати? Якщо вона насправді коханка, тут мотивів стільки може бути, чорт ногу зламить. Викликає її до нас. Угу. Я так і знала, що з Мирославом щось трапилось. Він перестав відповідати на повідомлення. І Вовчика вчора бабуся забрала. Такого давно не було. Слухайте, давайте без цих слізних драм. Де ви були в момент вбивства Сергієнка? Я була в школі, звісно. У вас не було уроків, ми перевіряли. А камери зафіксували, коли ви покидаєте територію школи. Ви мене звинувачуєте?
Навіщо мені було вбивати Мирослава? Ми кохали один одного. Ну, може, він хотів кинути вас? Або навпаки, розповісти все чоловіку? Ви ж ним розлучатися не поспішали? Це маячня. Добре, запитаю ще раз. Де ви були в момент вбивства Сергієнка? Стас, роздрукуй мені скрійний запис у відеокамері зі школи. Збирай для дозволу на затримання у Зварової. На жаль, мусимо шукати далі. А це ще хто? Вчитель математики. Одружений. Тепер зрозуміло, чому вона змовчала про алібі. Угу. А щодо її офіційної другої половинки, а точніше четвертинки. Так, Стас, де був її чоловік? Весь час на роботі. Я перевірив, він трудоголік. Відео знімав той, кому Сергієнко довіряв. До речі, цікаво, як батьки покійної дружини Сергієнка відреагували на те, що їх зятьок так швидко знайшов собі нове кохання? Я щойно зі служби у справах дітей. Виявляється те, що Сергієнка, Алла Жадько зверталась до них із запитом. Хотіла забрати онука до себе. Так, але підстав не було. Родина не на обліку. І батько не позбавлений прав. Дякую. Віктор Ігорович, дозвольте? Так. Я дослідила обставини загибелі дружини Сергієнко Уляни. Можна? Будь ласка. Він професійний і досвідчений дайвер. Навіть має спеціальний сертифікат. А Уляна розділяла захоплення чоловіка? Ні, вона вперше і востаннє одягла дайверське спорядження. Я знайшла її старий пост на сторінці в соцмережі. І це була фатальна помилка. Ось висновок судово-медичної експертизи. Жінка мала проблеми з серцево-судинною системою. Але ж це протипоказання для дайвінгу. Ну, очевидь, вона приховала це від інструкторів, бо інакше б її не допустили. Очевидь. Але ж чоловік мав би знати таке. Мав би. Певно, батьки звинуватили зять у смерті єдиної дочки, а виграти у боротьбі за онука в них не було шансів. Викликай на допит. Бабуся вже їде, а дідусь зараз з онуком буде згодом. Як? Так. Я хотіла забрати Вовчика. А що я мала робити? Чекати, поки Мирослав приведе додому нову хвойду і заборонить мені спілкуватися з онуком? Пані Шицько, я розумію ваші побоювання, але цього замало, щоб позбавити батьківських прав? Він бив його. А чому ви так вирішили? Тато не хоче купляти сігвей. Нема грошей, а в школі усіх є. Не журись. Купимо. Вовчику, а взагалі Мирослав як батько не дуже, так? Ага, вчора макарони не доварив. На тренування запізнився. І сварився, і, мабуть, бив. Я вже втратила через цього клятого екстремала доньку. А тепер він міг забрати в мене онука. Ого! Тут так чисто не було відколи. Відколи Уляни не стало. Так? До речі, чому ти прибрав усі фото? Боляче дивитись. Може, вже заміну знайшов? Вона бручку зняв. До чого ви це? Мирослав, тобі треба жити. У тебе ще будуть діти. Віддай нам Вовчика. Що? У нас нікого немає. Ми дамо йому більше. Містину кошеня. Ви взагалі самі розумієте, що зараз казали? Навіть і не простіть про таке. Дякую за допомогу. Далі ми самі. Можливо, він просто не хотів балувати дитину.
А хлопчик безпосередньо радів подарунком від заможних дідуся та бабусі, бо, наскільки я розумію, його батька були фінансові труднощі. Вам погано? Чому? Скажіть, а де ви були вчора, об 11-ті? У кардіолога. Прямо під час прийому мені зателефонував чоловік. Сказав, що нема кому забрати Вовчика, щоб я їхала по нього. Це брехня. Ви наполягаєте, що Сергієнко не бив сина? Ніколи. Хіба що він вчив його самообороні. Мирослав був гарним батьком і хотів, щоб його син виріс справжнім чоловіком. Ось дивіться. Це малюнок Вовчика. Він сприймав Мирослава як безпечну фігуру. Яскраві кольори. Усмішки тримаються за руки. Про довіруючі свідчить те, що вони в однаковому одязі. Не вірите педагогу, запитайте у своїх психологів. Так, Стасік, що там трапилось? Швидше, дивіться сюди. Ну як це вам? Ну як? Зібрались якось майор, капітан поліції і капітан очевидність. Стасік, це відео ми бачили вчора. Тобі якось зарано де склероз. Ви закінчили? Угу. А тепер зверніть увагу на час. 13:15. Угу. А коли ви повідомили Жадьку про смерть зятя? Так, стривай. О 14:30. Тобто Жадько вже точно знав, що онука ніхто не забирає. Тому попередив дружину, щоб вибрала хлопчика. Толік! Ярік! Що? Подай стрічку для збору мікрооб'єктів. Угу. Давай. Дякую. А де ваш комп'ютер? Вдома. Угу. Тільки там Алочка. Не кажіть їй, в неї серце. Макар Жадько теж активно цікавився трюками. А в тебе тут що? Намагаюся знайти мікрофрагменти мотузки. У вашій машині знайшли фрагменти мотузки, на якій повісився Мирослав Сергієнко. Може, розкажете, чому ви його вбили? Він сам. Ви не тільки не врятували свого зятя. Ви навмисно підмінили мотузку для трюків на справжню. Це навмисне вбивство громадянина Жадько. Начхати! Через нього я втратив свою дочку. Я мав подбати про свого онука і свою дружину. Але ж дитині таке присмажене не можна. Ну він же чоловік. Може і цвях перетравити. Що у вас в коридорі так смердить? Блін, прання. Вже тиждень як машинці кисне. Макар, люби, треба щось робити. Заспокойся, Люба. Я щось придумаю. Бідна Алочка зовсім змучилась. Місця собі не знаходила. Я
боявся за її здоров'я. Сергієнко сам попросив вас допомогти йому з інсценуванням. Я взяв кредит для того бізнесу, але прогорів через кризу. І бачив тільки один вихід. Вас судитимуть за вбивство. А коли-небудь правду дізнається ваш онук. І це вже буде зовсім інший суд. Ну, які звірюги. Так і вирішив купувати? Та ні, я не потягну. А кредит якось не сильно хочеться брати, особливо після таких історій. Знаєш, я в дитинстві теж мріяв про такого коника. Ми пацанами на дирчика ганяли. Знаєш, що це? Велик з моторчиком. Але ж мотоцикл. Знаєш, дитячі мрії потрібно втілювати. А у мене зараз начебто зайві гроші є. Давно нічого не купував. Давайте, давайте. Добивайте мене, пане підполковник. Тобто? Я тобі гроші хотів позичити. Ну, не хочеш, не смій наполягати. Віктор Вікторович, стривайте, я вас не так зрозумів. Давайте обговоримо деталі. І